Дороги на Волобатщині – горе для водіїв. Розбиті автошляхи керманичем легкових машин коштують досить дорого, а іномаркам із низькою посадкою тут взагалі не місце. Жителі Верхніх Воріт стверджують, центральну дорогу «Автодор» у селі періодично ремонтує, проте якість робіт, очевидно, бажає кращого. Страшні дороги. Це взагалі дороги, так що машина не має куди одна з другою обійтися. Не так, як раніше було. Дороги вроді ремонтують, але якість дуже погана. Автівки на цьому відрізку шляху ламалися не раз, кажуть місцеві. Були випадки там в Славках, колеса люди відпадали. Воловця до Міжвір'я дозволяли абсолютно. Водії змушені їздити бездоріжжям, часто створюючи аварійні ситуації, об'їжджаючи ями. На Волобатщині бували випадки, коли діряві дороги ставали причиною не тільки пошкодження авто, а й дорожньо-транспортних пригод. Через ями на асфальті багато стається пошкоджень транспортних засобів. Це дійсно факт, що це розрив шин, це буває такі випадки, що людина попадає в яму, розривається шина, він втрачає керування транспортним засобом, виїжджає на смугу зустрічного руху, де також відбуваються зіткнення. Утримувачі доріг із дірявим асфальтом можуть зняти із себе відповідальність, попередивши водія про небезпечний відрізок відповідним тимчасовим знаком вибоїна, але найчастіше вони і цього не роблять. І в такому випадку можна вимагати від автодору чи органу місцевого самоврядування відшкодування за нанесені збитки. Про алгоритм дії при пошкодженні авто чи ДТП через неякісні дороги нам розповів юрист. Рекомендується зафіксувати на відео чи на фото саме місце цієї вибоїни. І видимі пошкодження транспортного засобу, наприклад, якщо там чи відлетіло колесо, чи іншого роду якесь пошкодження. В першу чергу визвати працівників дорожньої поліції. І якщо автомобіль застрахований, також представників страхової компанії. А ще потрібно знайти двох свідків, чиї свідчення у майбутньому будуть на вашу користь, записати їх контакти. Приїзду поліції потрібно, щоб вимагати від поліцейських, щоб вони зафіксували цю подію, що сталася там дорожньо-транспортна пригода з вашим автомобілем, щоб ви замалювали схему, де це, на якому місці, на якій ділянці дороги, з прив'язкою точною до цього, що мало місце, і обов'язково скласти до цього додаток до протоколу, йде план схеми місця події, щоб було вказано. Ну і по мірі можливості, якщо є рулетка, заміряти ось ці параметри вибоїни, глибина і ширина. А потім потрібно звернутися до спеціалізованого СТО, що визначить вартість ремонтних робіт. І зібравши весь пакет підтверджувальних документів, надсилайте скаргу на адресу власника дороги. Якщо відповідь надійде незадовільна, варто подавати заяву до суду. За словами начальника Воловецького відділу поліції, акти про аварії через діряві дороги правоохоронці вже складали, але чи зобов'язали відповідальність за шляхи компенсувати збитки – невідомо. Були випадки складання таких актів за участю дорожніх служб. Але потім йде досудове слідство, ну і потім вже громадяни звертаються вже в цивільному порядку про відшкодування шкоди. Напевно, поки ями в Україні вигідніше ремонтувати, вони будуть вічними на наших дорогах. А ось коли за неякісну роботу підрядників будуть карати реальними штрафами, може тоді кошти із наших доріг перестануть красти.